Олександр Жолобецький, депутат Верховної Ради 8-го скликання з 27 грудня 2014 року. Член фракції партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка». За свою каденцію подав 61 законопроект, зробив 18 пропозицій до таблиць правок та здійснив 40 депутатських запитів. 6 разів виступав з місця, 4 з трибуни. Своїми досягненнями за каденцію називає... Смотря в якому ракурсі смотреть, якщо брати законодавство, то, безусловно, воно було. Це в якому ракурсі дивитися. Якщо брати законодавство, я член комітету з фінансів та банківської діяльності, тому всі законопроекти були направлені в цьому секторі. Якщо брати конкретно, що зроблено для Миколаєва, я вважаю, що я досягнув дуже важливої для мене цілі. Це розпочата виплата вже півроку, виплачується заборгованість заробітної платні робітникам в минулому заводу 61 комунара. Сьогодні це Миколаївський суднобудівний завод. Це єдиний державний суднобудівний завод по всій Україні. І я вважаю досягненням те, що було залучено з державного бюджету близько 130 мільйонів гривень, які були витрачені саме на округ 129. Здебільшого це стосується в першу чергу це сфера житлово-комунального господарства. Медіаресурс «Словом і ділом» стверджує, що Олександр Жолобецький під час попередньої передвиборчої кампанії зробив 44 обіцянки, виконав 24. Переважна більшість виконаних обіцянок нардепа не стосується повноважень народного депутата, тому що здебільше його програми були про благоустрій, про відкриття дитячих майданчиків, про школи, про криші. Це не є повноваженням народного депутата. Але в його предвиборчій програмі він також говорив про відновлення освітлення в населеному пункті, населених пунктах Жовтневого району. Так, ця обіцянка була виконана 90%, але ми повертаємось до повноважень народного депутата. Це не є повноваженням народного депутата. Під час поточної передвиборчої кампанії Олександр Жолобецький частково повторює свою попередню програму. Я хочу виконати своє передвиборне обіцяння із 14-го року. Це все таки. Я хочу виконати свою передвиборчу обіцянку з 14-го року. Це все ж таки будівництво такого необхідного дитячого садка в мікрорайоні Варварівка. Я хочу обов'язково завершити процес, яким займаюся вже близько року. Це будівництво об'їзної дороги, яка дозволить, яка покращить екологічну складову нашого міста і взагалі вирішити частково транспортну проблему. Це все ж таки об'їзна дорога, яка буде простягатись приблизно від села Шевченкове. Це Херсонський напрямок. І через село Прибузьке вийде в районі Галицинове, що дозволить весь транзитний транспорт, який сьогодні йде через місто Миколаїв, пустити у об'їзд саме через ці населені пункти. Також обов'язково хочу, щоб вже в новому парламенті був прийнятий законопроект спільно з моїми колегами, який дозволить частину грошей, які сьогодні йдуть в адміністрацію морських портів України, щоб вони залишались на Миколаївщині і йшли на розвиток інфраструктури, зокрема на відновлення миколаївських доріг. Тобто сьогодні Олександр Жолобецький теж балотується в народні депутати по 129 округу, як і минулого разу. Ми аналізували його предвиборчу програму цього року. І так, деякі є пункти, які обіцяє Олександр Жолобецький, не входять до повноважень народного депутата. Чому це так? Це потрібно запитати в самого Жолобецького, але сьогодні ми все, що ми можемо, то це тільки аналізувати його минулі програми і програму, з якою він балотується сьогодні. Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.